школі «Мінібос» продовжуються виїзні майстер-класи з організації та ведення бізнесу. Цього разу діти побували в комплексі спа-готелі «Марістела Клаб». Чи готові діти в майбутньому відкрити такий бізнес і чому – далі у сюжеті. Ідея «Марістела Клаб» в тому, що на 5 тисяч квадратних метрів общої площі тільки 500 квадратних метрів – це номерний фонд. А 4,5 тисячі квадратних метрів – це інфраструктура. Комплекс має готель, спа, спортивну залу та ресторани. Із усіма цими напрямками учні бізнес-школи «Мінібос» мають можливість познайомитись. Із самого початку керівник «Марістела Клаб» називає головну перевагу цього виду бізнесу. Кожен гость може знайти для себе тут щось, що підходить тільки йому. І отже, кожен готель починається з ресепшена. Де вас зустрічають заботливо, з улыбкою вас зустрічають адміністратори готелю. І поки вас реєструють, ви маєте можливість відпочити у лобі-барі чи на зручних диванах у холі готелю. Адміністратори – це ті люди, які приймають броні, відповідають на всі телефонні дзвінки, як правило, і реєструють гостей готелю. Дітям показують програму, де вносяться дані усіх зареєстрованих гостей. «Марістела Клаб» має 15 номерів. Ось саме ця програма і допомагає вірно розподілити клієнтів. І влітку, і взимку їх достатньо, розповідає керівник готелю. Круглий рік в Одесі проходять якісь мероприятия, муніципальні, державні, на які з'їжджається достатньо велике кількість людей не тільки з України, але й з ближнього і дальнього зарубіжжя. Взагалі туристичний потенціал нашого міста, він огромен. Далі мінібосів знайомлять із номерами готелю. 5 стандартних, 3 студіо, 5 делюксів, 1 президентський та 1 президентські апартаменти. А зараз ми знаходимося в ресторані. Для клієнтів готелю «Марістела Клаб» пропонує сніданки, континентальний, шведський стіл та за індивідуальним замовленням. В ресторані комплексу є і літня тераса. Это не простой бизнес, это очень сложный бизнес. А это бизнес только подходит для ответственного человека. Ответственное слово – ответ. То есть ты отвечаешь за свои слова, за свои поступки, за свой продукт, за свой коллектив и, соответственно, за своих клиентов. Відпочити душею можна у спа-центрі «Марістела Клаб». Гідротерапія, масажи та апаратна косметологія – все продумано до найменших дрібниць. А прекрасну фізичну форму можна отримати ось у цьому тренажерному залі. Він оснащений сучасним обладнанням від італійських виробників. Займатися спортом можна як колективно, всією родиною, так і з персональним тренером. В перерві між тренуваннями можна відволіктись та помилуватися видом на море. Після знайомства з усіма напрямками комплексу «Марістела Клаб» учні бізнес-школи «Мінібос» закріплюють знання. Прибуваєш з пользою для свого тіла, для свого здоров'я. Чим більше наші діти будуть погружатися в правильний бізнес, в красивий бізнес, в полезний бізнес уже з ранніх років, тим потенціал нашого міста, нашої країни, він буде вище, надіжніше, і у країни буде замечательне перспективне майбутнє. Проведення подобних майстер-класів вже стало хорошою традицією в бізнес-школі «Мінібос». І тут у учеников є дуже хороша можливість з перших уст отримати інформацію про те, як устроєн бізнес, про те, як проходять бізнес-процеси, о таких речах, як бюджет підприємства, розходна, приходна частина. Цей майстер-клас – лише один з кроків у навчанні мінібосів, розповідає засновник бізнес-школи Ольга Азарова. Діти розвивають свої лідерські способності, вивчають економіку, міжнародну економіку, менеджмент, проєктний менеджмент, маркетинг. У них 24 предмети всього, включає філософію. Тому, звісно ж, у них теорія йде до Нового року.
И им необходима практика. И вот после Нового года до мая месяца мы проводим мастер-классы, что является практическими занятиями. Кроме того, они делают свои собственные проекты, то есть бизнесы маленькие, где практикуют, то есть таким образом пробуют то один, то другой вид бізнесу. І дехто з дітей вже наважився і мріє відкрити свій готельний бізнес у майбутньому. Отельный бизнес, очень красивый бизнес, но он дает дополнительные возможности, чтобы как бы зарабатывать большие суммы денег и чтобы клиенты тоже оставались довольны. Я узнал много о развитии ресторанно-гостиничного бизнеса, также это Well Spa комплекс. Я решил все-таки, так как я хотел давно открыть свой ресторан и гостиницу, я решил все-таки продвинуть эту идею, и так как я узнал много больше, я все-таки продвину ее и открою отличный ресторан. Тож Одеса через декілька років отримує нове покоління управлінців у кращих традиціях готельно-ресторанного бізнесу.